Леся Українка. Конвалія. Росла в горі конвалія під дубом високим. Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла. Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. І понесла її собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, а в конвалії та музики бідне серце крав. Тож паночка в весельму вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю милий, і ти, дуба мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла байдужою паночка рукою і то квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя паяно, колись доведеться ту конвалію згадати, як щастя минеться. Та недовго, моя пано, будеш утішатись і в побалах у веселих та ночка звиватись. Може, оцей милий, те, що любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.